Ну, чудово, складання повного тексту ухвали потребує значного часу, вважає важливим обмежити складання оголошенням резолютивної частини ухвали. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив. Клопотання заступника начальника першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури міста Києва Сотниченка, погодженого прокурором кримінального провадження начальника відділу прокуратури Києва Машкова про продовження строку тримання під вартою Медведьку Андрію Олександровичу задовольнити. Продовжити Медведьку Андрію Олександровичу строк тримання під вартою в межах строків досудового розслідування на 60 днів до 31 січня 2016 року включно. Задоволені клопотання сторони захисту про застосування відносно підозрюваного запобіжного заходу вигляд домашнього арешту. Також клопотання народних депутатів України Луценка, Єлєнка, Лазового про застосування відносно підозрюваного Медведька запобіжного заходу вигляді особистої поруки відмовити. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Визначити час оголошення повного тексту ухвали 7 грудня 2015 року, 17 годині. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Слідчий суддя підпис. Судове засідання оголошується закритим. Такий вирок тільки іменем Губандонії можна казати. Ганьба! Скільки можна? Калуї режиму! Хватить сидіти! Ви так і не хочете мирно жити в Україні? Ганьба! Матюкнутися можна на фронті, от тільки єдине місце, а це хіба не фронт, але тут інтелектуальний. Туди нічого чекаєте, стварі. Хомячка два. Вийди давай, звідси. Теж не взяти до уваги. Виходьте, підаразно. Я вам не маю, не маю. Ви виходи, виходи. Що сидіть? Виходіть, ваш охрана охраняє. Давай виходь сам, що ти боїшся? Забили памперси. Виходь давай, давай виходь. Будете ходити по 20 охоронь. Зараз вони будуть виходити, ми всі поїдемо. Що не треба? Я не треба, блядь, хай потім поїдуть. Я не буду, я не буду виходити. Ви голови нахиляйте, бо будемо виходити. Бачите, позвертайте, не буде виходити. Не переживай. Чуєш ти? Чуєш в окулярах мене, блядь? Я не буду його трогати. Додай я впаду просто. Додай я спрус просто, ну що ти біжав? Говори тут, говори. Чуєш ти? Поки ти моїх друзів садиш, там на фронті мої друзі гинуть, поняв, блядь? Дебіл ти. Обидва дебіли. Сєпарша, блядь, суддя з Луганська, пацанів садить, блядь. Та суддя з Луганська? Так! А хіба не знає? Чуєш ти? Я за останні півроку, знаєш, скільки своїх друзів поховав? Поки ти свої щоки від'їдав. Суддя сюди, сука, в очі дивиться. Сучари, блядь. Що ти мовчиш? Що ти ждеш, скажи? Садиш пацана, бо тобі сказали, так? Та подожди, вони ще по вулицям будуть ходити. Земля кругла. Чекайте, поки ми вернемося. Можна, блядь, 2 роки назад, там теж улипалися. Та чуєш, крові мило. Чекаєш, поки ми вернемося? Ми тут уже, ми тут. Чуєш мене? Нікуди вони не вийдуть в разі, я сама. Сидіть, блядь, зараз тут, а витісняйте, давайте, блядь, зараз починається другий майдан. Хай здохнуть з голову, тільки, сука, не камінці будуть літати. Так, попробуйте тепер вийти, як можна було після такого. Він де теж вже 3 місяці без зарплати, блядь, не прокинув. Чуєш, Майдан тобі покажеться раєм, ти мене поняв? Юдота ти, блядь, вмирають за вас! Ти, блядь, закрий хоч одного сєпара, ти, блядь! Юріст хрена, блядь! Ні один сєпар не сидить, блядь, на браслетах, Лукаш, блядь, браслета зняли, і прямо вони сидять, пацанів садять, блядь! Так, брілянські прокурори гуляють! Не пускайте Менцу на тебе, ми зараз тут розмовляємо! Говориш, так і сам. Давайте, давайте, міняйте своє рішення з вінцього суду, бо це вже нікуди не годиться. Да це беззаконня, повне, ви тварі, що ви робите? Андрій. Ви закони читаєте, в чому році?
скинуто якимось продуктом. З яйця є чи сухарики якісь? Лежіть сюди і йду. Дай сюди Авакова. Я сюди вийду, давай. Авакова треба сюди. Авакова є, що сюди сюди теж не достатньо. Авакова сюди. Я на сезон не поїду. Скільки можна? Нема сезонного рішення. Стопнеш ти, тварь, ти поняв? Авакова сюди, він сказав, що злочинці туди слідства. Він сюди двоє суддів, хай приїжджає. Та він ще обіцявся, напевно. Іди ніця б увозьте туди, прямо зараз. Я ж все одно вийду. На що, Андрій? Ти ж, сука, будеш там сидіти. Пройде зовсім мало часу, ти будеш там. В кращому випадку. В кращому випадку. Запакований добровольцем з патріотами. Запакований пацанами з Пенсфа. Ублюдки, блядь. Атошника, больше 100 человек по сфабрикованным статьям сиди. СІЗО забити пацанам, які кров проливали. Забити СІЗО, скільки вже можна. Ви що, блядь, думаєте, народ терпілий? Перед тілам, це вам шутки, чи що? Тут жизни людські, ви розумієте? Пацани вже по 2 роки сидять. За що? Що ти дивишся, скажи, за що я? Діти повзрослеють, тоді вони... Які докази є? Нема ніяких доказів, а ти тварь. Чуєш ти? Та сєпари чесніше за тебе, ти поняв? Ті, які нас убивають, вони чесніше за тебе, мразь, понімаєш ти чи ні? Вони ж приїдуть сюди, ви розумієте? І вам буде непорядок. Авакова сюди тягніть, бля, хай він випускає пацанов, не знаю, хто там. Ми звідси не вийдемо, все. Я зараз починаю, дзвоніть, хай підтягуйте в центр, буде зараз Майдан. Всі на смс-ки, хай всі в центр шурують. Хочуть, блядь, мовою сили, буде мовою сили. Сука! Бачкам це, бачкам! Виходь, тварь, виходь сюди! Чи ти нічого не скажеш? Ти будеш сидіти там, в кращому випадку, бо тебе просто завалять, ти розумієш? Ми ж є справедливість! Ти що, Бог? Ти, сука, Бог чи що? Чи ти життя вирішуєш людини? Ти Бог, скажи мені, подивися в очі людям, ти хам'ят, очі людям подивись, сука, ти ж не вийдеш звідси, тварь, блять, боги знайшлися, ви не вийдете звідси, чи ви думаєте вас не знайдуть, справедливість вас знайде, в будь-якому випадку, подивіться на нього, людина сидить ні за що, ви думаєте, ви можете розпоряджатись долями людей чи що? Вони вас захищають! Ви в АТО були, ви знаєте, що таке АТО? Вони кубатеї, хоч раз ви там були? На 3 дні поїхав там консерву пожежу. Він не їхав, ніхрена він не їхав. Він ще сам казав, що він не їхав. Він ж памперс не зніме свій. На 10 тонів. На СІЗО Харківське, Житомирське, Лук'янівське СІЗО забите добровольцями. Забите добровольцями, люди, реально забите. Спитайте Андрія, там в кожній камері, як не Айдаровіс, то з Торнадо, то ще є, то Азов, блядь, то правий сектор. Блядь. Це ж є питання. Що ти думаєш, що ми зараз плюнемо і підемо, то ти помиляєшся. Але хуй, тому що знає. Нам втрачати нема чого, наші друзі вважають землі, понімаєш, ти дебіл. Так, а йому є що втрачати, от він і сидить, блядь, жрать. Так що думай, понімаєш, думай. Вчора в Хілтоні Добкін робив конференцію про утворення Федеративної Басарабської Республіки. Де хтось з прокуратури там був? Де Добкін, бля? Пацанів садять? Де хрен вам нарило, бля? Ворог Андрію! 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 Додому по одному ходите, ви ж додому по одному ходите. Сєпара хоч одного йди, закрий один з другим, хоч одного за розколені. А те, що тисячі, десятки тисяч вже загинуло, хоч один закритий, хоч один. Пацанів закриваєте з фронту, ви що думаєте, безнаказно? Та зараз пацанів зараз тисячу, ми з камінцями, з палками на вас йшли. Зараз кожного не палиться і не камінет, блядь, вдома, я за це ручаю. Люди добрі, я адвокат Андрій Федук. У мене до вас є прохання, пропозиція. А так? Ситуація, яка зараз складається, насправді не може вирішити, ну зараз я маю на увазі цю секунду, вирішити проблему нашого підзахисного Андрія Медведя. Но ситуація, яка зараз складається,
може призвести до дуже негативних. Хуже вже вже і так негативно. Нас не чує народ. Ми готові. Ми готові до негативу. Коли вже ми готові. Одну секунду. Люди добрі. Я буду, ну, я до вас звертаюся, буду з вами говорити лише за тією умовою, якщо ви дасте мені декілька хвилин, щоб я висловив свою думку. Якщо ні, я не буду говорити. Я усвідомлюючи те, що відбувається, я маю вживати якихось кроків. Ситуація, що зараз є, і те, що зараз трапилося, рішення, яке нам було проголошено, на мій погляд, це особисто мій особистий погляд, це не є справедливим рішенням, це не є законним рішенням. Рішення, яке постановлено сьогодні судом, це є брутальне свавільне порушення прав і свобод людини. І, чесно кажучи, насправді є дуже мало механізмів і мало шансів, як із цим свавіллям боротися. Но ситуація, яка зараз тут складається, може призвести до поганих результатів. Я цього не хочу. Все за хороших, всі по вас. Дякую, ну я там був. І не один раз. Ну, сидів там. Нормально? Ну і я. Ну, то есть, ну тут нема чим хвалитися, люди добрі. Я не про те, я вам про інше. Ви бачили, що багато з вас був в судовому хто засіданні, ну крім цих міліціонерів, що зараз нагнали. Ви бачили, що ми намагалися зробити все для того, щоб розгляд цього клопотання відбувся в законний спосіб. І суд мав можливість постановити законне рішення. Рішення, яке постановлено судом, є незаконним. Злочинне. Нами буде оскаржене. Но ситуація, очевидно, виходить із-під контролю. Я би що пропонував вам? Це моя пропозиція. Ми будемо я не знаю, як потім, до цього віднесуться, і потім, як то кажуть, що там будуть вживати. Я керуюся лише одним інтересом захистити інтерес свого клієнта і того, щоб не допустити якихось непотрібних речей тут. Я би що пропонував? Я розумію, що зараз ви не будете тут розходитися, і ми будемо лише зараз тут загострювати ситуацію. Я не хочу, щоб тут із вас хоч хтось постраждав, і щоб і волос один не впав з вашої голови. До того моменту, поки зберігається хоч якась можливість вирішити це паскудство, оцей конфлікт припинити в цивілізований спосіб, я закликаю до цього. А відповідно, тепер я би звертався до працівників міліції, щоб вони зателефонували, доповіли своєму начальству, до прокурорів, які є в залі судового засідання, щоб вони телефонували своїм керівникам. Якщо це буде прийнятна для вас пропозиція, і до ваших колег, ваших побратимів, хай сюди приходить компетентний прокурор Генеральної прокуратури України і нам пояснює, який є механізм виходу із цієї ситуації. Я ще раз кажу, я не хочу, щоб тут були якісь проблеми. Ми, адвокати, залишаємося зараз в залі судового засідання, ми будемо тут, нікуди не підемо. Є рішення суду вже, винесла вона. Я розумію, вибачайте, знаєте так, вибачте, некоректно шутити, виносять покійника, рішення приймається. Це рішення брутальне і незаконне. За півроку жодних слідчих дій не здійснено. Я, знаю, погоджуюся з вами. Приїде прокваліфікований юрист, це ж саботаж, Вони взагалі хочуть хлопців змоїти в СІЗО. Це навіть не зона, це СІЗО. Вони мають не одна ціль вбити хлопців, знищити. Якщо прокурор захоче вирішити цю проблему, прокурор вирішить її дуже просто. Прокурору буде достатньо заявити вам, що сьогодні прокуратура вносить апеляцію на це судове рішення, і прокуратура буде наполягати в апеляції на зміну міри запобіжного заходу в Медведьку на якусь іншу. Тобто цивілізований і законний спосіб вирішення цієї проблеми є. Пане Андрію, я керівник правого сектору міста Києва. Я щойно дав розпорядження про повну мобілізацію міста Києва сюди під стіни. Я хочу, щоб мене почула прокурори. Уважно. Хай їде сюди прокурор.
пустить народного депутата. Хорошо, Геннадій. Значить, я хочу, щоб ви це серйозно віднеслись до цього. Дуже серйозно. Будь ласка, передзвоніть своєму вищому керівництву, яке по наших спинах, на нашій крові, кістках, сіло в цих, бля, високих кабінетах, що ми, народ України, носій влади згідно Конституції, вимагаємо його сюди. Ні кроку звідти ми не вступимо. Мало того, я зараз подзвоню керівнику правого сектора області, щоб сюди підтягувалися, а доведеться провіднику і командиру добровольчу кресну гору. Я вимагаю, щоб ви дозвонили і попросили, щоб приїхало ваше керівництво сюди, подивилось нам в очі. Слава Україні! Раса! Один за всіх! І всі за Бога! Один за всіх! І всі за Бога! Один за всіх! І всі за Бога! Вони чекали, боялись Майдану, буде значить Майдан. Досить терпіти вже оці гублі. Воля героям війни! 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 Сейчас буду проводить замену на нам не нужно. Понимаете, я днем чекаю. Пожалуйста, скажите. Давайте без конфликта. Вот там, пожалуйста, ожидайте. Все, я днем чекаю. Задержанную проводить. Пожалуйста. Ребята, не провоцируйте. Пожалуйста. Давай сам. Давай сам. Осторожно. Телефоны для соседних на карте. 60-я статья Конституции. Скоро стойте с ней. Телефоны для... Руки! Телефоны для соседних на карте. Сейчас будут проводить задержку. Влада на штуку и вас круто на воду. Запам'ятайте, вот на вас робить мясо. Гарматы мясо. Руки! Забрали его туда на улицу. Алло, куди? Куди его? Куди? Алло! Руки пробери! Алло, блядь! Ха-ха-ха!